це наш уже. Це вже український. Кофти зелений, червоний, відразу голодний. Готувати з річкової води борщ. Знаєш, Малєвич Казимир, да? І знаєш його знаменита картина «Красний круг з білою точкою». Это он с борща нарисовал. Ну, вид сверху. Я завжди мрію про те саме таке приготування. О, сльози. Це все сльози від диму та сльози любові. Чому ви говорите з продуктами? Ура, борщі! В кожному регіоні, кожна людина вважає зовсім по-різному. Риба б'ється, хоче борщ. Ми приготували такий, знаєте, сильний борщ. Я просто люблю віскі. А я люблю борщ. І люблю борщ, так? Якщо це об'єднати, може це вийде нова любов. Я все ж таки знайшов секретний інгредієнт вашого борщу.